По-третє, моя робота в стилі абстракції є під назвою «Відчуття». На картині зображені 5 планет. На кожній планеті є свої відчуття. На першій – щирі і відкриті молоді відчуття. Друга планета – коли гаснуть відчуття. Третя планета – коли їх уже зовсім немає, коли людина вже є в депресії. Четверта планета. Людина потихеньку починає відроджуватись, закохується заново, починає вірити. І п'ята планета. Коли людина знову починає кохати –